Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Просто зараз вітаю з нами на зв'язку експерта Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Я сподіваюся, нас чує і бачить. Доброго дня, вітаю. Вітаю вас. Та, отже, напередодні відбулася розмова президента України з журналістами агенції Reuters. Про що він говорив? Ну, там насправді кілька тез було, але та, яка, знаєте, найбільш зрезонувала, це питання рішучості або більш активної участі західних партнерів у війні Росії проти України. Він говорив, наприклад, про літаки, про те, що росіяни мають близько 300. Нам потрібно щонайменше 120-130 літаків для того, щоб протистояти в небі. Розуміємо, що рішення про передачу такої кількості немає, але так само немає і рішення по, скажімо, більш дієвим пакетам допомоги станом на зараз, які Україна потребує. Яким чином це відіб'ється на Заході? Ну, бо, так як я вже сказав, це інтерв'ю для міжнародної агенції, ну і, можливо, мала би бути реакція. Ну, з одного боку, там є дійсно складна ситуація, є питання дозволу, взагалі дозволу використання зброї наших партнерів на території Росії, по території Росії, навіть на тактичну глибину. І зараз така ситуація, що тактична глибина харківських операцій, вона має таке стратегічне значення, тому що це не просто бої на лінії зіткнення, це там поруч важливі центри, там взагалі все це може проєктуватись на ситуацію в країнах Балтії, якщо там Росія почне. І тут виникає питання, а взагалі американська зброя може використовуватись по території Росії в будь-якій ситуації. І тут це одне питання, яке дискутується, яке, напевно, має резонанс, яке, напевно, має резонанс і для американської політики, тому що там наближаються дебати, і там будуть, звичайно, один кандидат буде критикувати іншого за все, у тому числі за те, як використовується зброя Сполучених Штатів. З іншого боку, є питання, зрештою, що потрібно на полі бою. І є питання наших партнерів і союзників, вони вже тільки, мабуть, півроку вже це говорять. Ну, ми вам даємо зброю, а чи можете ви нею скористатись? Там питання два. Перше питання – це чи наскільки йде мобілізація, наскільки Україна має такі війська. А по-друге, це з боку наших партнерів, звичайно, якщо говорити, прогнозувати, яку відповідь вони дають на розумні наші вимоги стосовно використання зброї. Друга вимога така, ну не вимога, а навіть міркування. А чи здатна Україна, ну добре, Україна отримає 100 літаків, а чи здатна Україна проводити повітряні операції? Одна справа навчити один екіпаж, 10 екіпажів, 100 екіпажів, а друга справа проводити великі повітряні операції, комбіновані, тому що нам говорять, ну дивіться, ви на полі бою дієте ротами, от у вас ротний рівень управління військами. А ну і що дадуть великі такі потужна західна зброя, яка розрахована на великі операції. Ну от є така дискусія, але зараз все ж таки основне те, що ситуація в Харкові викриває стратегічне значення такої тактичної глибини, на яку, ну, раніше і не зважали навіть, коли це було в Донецькій області. Ну, бої йдуть, бої літають атакамси, літають хаймарси, ніхто там не дивиться на якій території це використовується, тому що це бій. А от між Білгородом і Харковом виявляється, що це стратегічне значення використання зброї наших партнерів. Ну от дві таких складових. Я думаю, все ж таки справа йде до того, що заборони будуть зніматись і дозволів Україна буде отримувати все більше і більше. І зрештою ми, Україна, станемо перед питанням того, чи здатні ми взагалі використовувати, ну, наскільки ми здатні використовувати ті дозволи, які ми отримуємо. Ну, до речі, тут не лише про те, як саме використовувати цю зброю йшлося, але і про темпи постачання. Є така оцінка з боку Зеленського про те, що
ну фактично на рік, якщо йдеться про оборону, запізнюється західна підтримка. Українські захисники тримають фронт, говорить він, без західної підтримки по 6-8 місяців. Потім погоджують пакет допомоги, і потрібно ще 2-3 місяці на постачання. Ну тобто, в сумі це дійсно близько одного року. Чи можливо, бо тут Зеленський говорить про зміну парадигми? Я думаю, що мається на увазі зміна, скажімо, темпів та передовсім. Чи це можливо? Тому що так, одна справа, як саме використовувати те, що вже надано. Інша справа, чи буде воно вчасно надано? Мені так здається, все ж таки, це об'єктивно, дійсно, ми бачили цю епопею, цей цирк, буквально цирк для всього світу, те, що відбувалось стосовно голосування американської допомоги Україні, і це було більше, ніж півроку. Дійсно, це так. Це створило для Росії вікно можливостей для великого нового наступу і нового захоплення територій. Але дійсно залишається проблема логістики, проблема того, наскільки швидко це заходить зараз. Я думаю, зараз немає, от коли вже говорять, що американці притримують навіть ту допомогу, яку вже виділено, я думаю, це неправда. Вони роблять те, що можна зробити з точки зору логістики, але дійсно проблема існує, вона існувала. Зараз інше питання, зараз це все ж таки більше пояснення, чому взагалі сталася така ситуація, як в Харкові, коли взагалі Росія змогла принаймні зайти на територію України, незважаючи на те, що була підготовка до, ну, була, в принципі, ну, планувалось те, що таке могло статись. Росіяни не зайшли глибоко, але я ж говорив про те, що наші західні партнери, вони бачать стратегічне значення такої тактичної глибини, і для них це цікаво, чи взагалі можна захистити прикордонну територію з Росією просто, ну, в оборонному такому режимі без використання зброї по території Росії. Це для них важливо, мені здається. І тут просто, ну, з одного боку, це пояснення, чому взагалі таке сталося, тому що Захід сам створив для Росії таке вікно можливостей для такої атаки. Ну, а з іншого боку, це заклик до того, щоб все ж таки знімати, скористати цієї ситуації і зняти максимум заборон на використання західної зброї у цій конкретній ситуації. Ну, в принципі, це важливо, це вскриття великої проблеми. Захід гальмував допомогу. Інша велика проблема – те, що у майбутньому Україні більше доведеться покладатись на власні зусилля. Ну і третє, те, що все ж таки взагалі не зрозуміло, чи може американська зброя взагалі використовуватись по території Росії. Якщо так, то доведеться шукати інші варіанти. Можливо, нас до цього підштовхують, що треба ближче з Польщею, ближче з Німеччиною, скажімо, з неядерними країнами, які більш, ну, не несуть таких ризиків ядерної ескалації, можливо. Ви вже згадали про ситуацію на Харківщині, йшлося про фортифікації, про те, чому, в принципі, вдалося росіянам зайти на ті терени і, ну, все те, що реалізувати, скажімо, все те, що ми, на жаль, спостерігаємо упродовж останнього вже понад тижня в Вовчанську, в околицях теж цього міста. Напередодні видання The Economist видало матеріал, де вони висувають таке припущення, посилаючись теж, вони мають, скажімо, своїх співрозмовників про те, що Володимиру Зеленському можуть не надавати всієї інформації про ситуацію на фронті, і тому, мовляв, це стало можливим. Я просто детальніше вирішив вивчити те, про що пише The Economist, і вони ж це теж не вигадують, вони, скажімо так, мають свої джерела. І з'ясувалося, що людина, яка такі речі говорить представникам редакції, це тут теж, ну, належить розібратися, наскільки можна об'єктивно це сприймати, тому що, якщо йдеться про того самого Дениса Ярославського, який є співрозмовником The Economist, то це людина, яка там тривалий час, даруйте, не вилазила з ефірів телеканалів Медведчука, розповідаючи про західний вплив, про те, що Україна є залежною країною від Заходу, і, ну, все це є у відкритих джерелах, тому я підважую, скажімо, правдоподібність самого джерела, але давайте
подивимось не на джерело, а на саму проблему. Чи можливо ця, чи може мати місце ось ця ситуація, коли дійсно просто є дискомунікація і через те, що в Офісі Президента не до кінця усвідомлюють ситуацію на фронті, отаке стало можливим? З того, от якщо дійсно уважно читати, що написав економіст з цього приводу, там є один більш-менш факт, що хтось з співрозмовників видання, це можливо факт. Вони чули, що президент України на повищених таких на високих тонах спілкувався з генералами, що і демонстрував крайнє невдоволення тим, що відбувається на Харків. Це можливо факт, тому що ну лунає таке, що там було дійсно ну не було несподівано для політичного керівництва, наскільки росіяни все ж таки ну сама така ситуація напередодні саміту миру, який готується, і скажімо, зовнішньополітична частина керівництва, вони готують цей саміт, вони готують певні пропозиції, різні безпекові угоди. А тут виявляється, що з тилу те, що було обіцяно, що Харків захищений, тут виявляється, що є проблеми. Тому можна зрозуміти, що ну напевно були такі розмови на високих тонах. Це можливо і факт. А все, що інше дописано, що не дають інформацію, чи вона там правильна, неправильна, чи спеціально президента тримають у неправильний такий, от створюють неправильний фон. Я скажу, що кожен президент під час кожного президентства, кожна ця людина на певному етапі починалася розмова про те, що президент не знає ситуацію. Ну, я думаю, от все це, що президент не знає ситуації, це вже треба відносити до спекуляцій і, можливо, спроб створити певну там інформаційну операцію. Це вже можна ігнорувати. Завжди існують проблеми в проходженні інформації, але я думаю, зараз це не факт. Зараз факт те, що дійсно схоже політичне керівництво, ну воно розраховувало на кращий захист Харківщини, ніж це продемонстрував російський наступ. І це все, я думаю, що в цій ситуації можна сказати. Те, що, ну, умовно кажучи, політична частина керівництва України, вони розраховували на кращий захист, який військові не змогли надати у повному обсязі напередодні дуже важливих міжнародних подій. Я не думаю, що це критична якась ситуація. Все ж таки зараз здійснюється. Я думаю, коли через певний етап ми побачимо зміни на інших фронтах, де ситуація з фортифікаціями буде суттєво покращена, тому що ж не тільки на Харківщині будуються фортифікації, на інших ділянках фронту. Тому, я думаю, цим можна обмежитись. Політичне керівництво розраховувало на кращий захист. Це все. А все, що інше говориться про неправильну інформацію, про різні там... Це то вже, я думаю, штучно. То домисло, навіть якщо це говорить економіст. Ну, так, як я вже сказав, вони про це не говорять, вони мають своїх співрозмовників, але питання властиво до правдоподібності там того, про що ці співрозмовники говорять. Я пояснив, чому саме з таким скепсисом до того поставився. Повернімося до цієї історії щодо більшого заангажування країн Заходу, Сполучених Штатів Америки, передовсім в війну. Напередодні з'явилася заява представника Збройних сил Сполучених Штатів Америки, генерал Чарльз Браун під час засідання в форматі «Рамштайн» заявив про те, що Сполучені Штати відкриті до відновлення тренувань українських військових на території України, але лише після завершення війни. Ну, тобто, розуміємо, є певна пересторога щодо ось цих вишколів. Чому це неможливо зробити зараз тут в Україні з позиції Сполучених Штатів?
Ну, з позиції Сполучених Штатів вони не змінювали цю позицію. Це та ж частина проблематики використання американської зброї по території Росії. Є таке глибоке переконання в Deep State американському, що велике розгортання військ більше, ніж радники, і використання зброї, воно не відповідає встановленим форматам відносин між великими ядерними країнами. Чому мова от саме тренування? Просто треба сказати, про що мова йде. Це не просто приїхали вчителі, інструктори, цивільні різні особи, які розповідають нашим офіцерам у штабному форматі, як керувати військами. Мова йде, якщо говориться про велику підготовку військ там за форматом, за стандартами НАТО, як це прийнято. Є великий такий центр Grafenwöhr в західній частині Німеччини. Це величезна, це такого посиленого бригадного рівня формування, які там розгорнуті, і американські, і інші. Це от великий навчальний центр, який дозволяє навчати бригадами, великі. І це передбачає розгортання достатньої кількості американських військ, не просто інструктора. Там такого бригадного рівня підрозділи, які навчальні, але вони розгорнуті. Тому от я думаю, мова йде про це, що такого, як в Grafenwöhr у Німеччині, такого в Україні не буде до завершення війни. Але це не означає, що інших форм присутності або залучення, або підготовки українських військ не буде. Я думаю, я пояснив це. Мова йде про таке навчання, про навчання бригадного рівня прямо на території України. Воно передбачає велике розгортання американських військ. Головний аргумент проти розміщення, проти вишколів українських військових представниками інших держав, він в чому так направду полягає зараз? Чи йдеться про ось це таке небажання, створювати приводи для росіян говорити, що нібито це вже там якась пряма конфронтація з НАТО, що досить складно зрозуміти, тобто це вишкіл, це не є прямим зіткненням. Чи аргумент може бути інший, центральний і провідний? Я думаю, це основне, те, що формальна позиція НАТО, консенсусна позиція, яка узгоджена, це не означає, що всі країни НАТО так думають, але це те, що узгоджено, тому що там консенсус, всі мають погодитись, і Ісландія, і Угорщина, і інші країни. І зараз позиція НАТО така, що російсько-українська війна, НАТО не є учасником російсько-української війни. Так само, як більшість європейців вважають, що Білорусь не є учасницею російсько-української війни. Там є складні такі компроміси, і виходячи з цього бачення, є там певні критерії. Вони говорять, що НАТО стане учасником цієї війни, якщо вона стане ядерною. Тоді вже це зачепить НАТО. Зараз ні. І тому там далі вже йде похідні такі міркування, що розміщення військ у великій кількості на території одної з країн, розгортання військ, є ознакою порушення нейтралітету, участі у війні, якщо мова йде про розгортання, про яке я говорив. Інструктора – так. Це інструктора, дипломатичні місії, військові аташе – це не є участь у війні, це зберігає, це цілком укладається у право нейтралітету. Але от розгортання військ, яке потрібно для підготовки бойових підрозділів рівня бригади, це велике розгортання, яке за тими критеріями участі у війні, які узгоджені Генеральною асамблеєю ООН, там, здається, в 74-му році або в 84-му є достатньо детальна список критеріїв, що є участі у війні. Велике розгортання військ, воно є участі у війні. До речі, на цьому тлі досить цікавим є те, про що говорять у Швеції зараз. Тобто, з одного боку, є ось ця лінія, не спровокувати ескалації і усіляко відгороджуватись від якихось прямих, навіть
теоретично можливих зіткнень представників країн НАТО з росіянами. З іншого боку, головнокомандувач Збройних сил Швеції, от сьогодні зранку ця інформація з'явилася, його звати Мікаель Бюден, він говорить, що Владимир Путін, як він висловлюється, поклав обидва ока на острів Готланд, аби контролювати Балтійське море. Пряма мова, так вона виглядає в перекладі на українську. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Імовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря. Він також зазначає, що той, хто контролює шведський острів Готланд, контролює Балтійське море. Ну і от, власне, Путін хоче дістати контроль над Готландом. Давайте спробуємо зрозуміти, про що йдеться. Ну, бо ось ця фраза «покласти обидва ока», ну нібито все очевидно, але представник, а інакше, головнокомандувач Збройних сил, коли висловлюється ось такими епітетами, чому так обережно? Ну, це не тільки Швеція говорить, це взагалі у всіх документах НАТО було записано. Фактично, Готланд – це Балтійський Крим. Це така частина суші, не дуже заселена, яка знаходиться усередині і з якої контролюється, якщо там розгорнуті достатня кількість військ, там контролюється дуже великий регіон, контролюється Балтійський регіон. Це історичне місто, там відбувались дуже великі, найбільш криваві європейські битви середньовіччя, там воювали різні люди за різні сфери, і острів Готланд завжди був частиною інтересу Росії. Напередодні, коли почалась окупація Криму, там росіяни створювали такі ж гібридні такі загрози для Готланду. Вони позначали, що їх це цікавить. Тоді ще була така ситуація, що там не було шведської зброї. Там були прибрані навіть протикорабельні ракети. Ну, старі там були якісь. Росіяни почали різні там... Ну, я пам'ятаю, що є у росіян такий вітрильник учбовий. І вони таких курсантів запустили великий корабль з великою кількістю напіввійськових таких, запустили біля Готланду, хотіли туди заходити і щось там, або навіть зайшли, я не пам'ятаю. Ну, вони створювали постійно, і це було на фоні Криму. Просто ми тоді цього не бачили. Зараз, якщо говорить це Швеція, це означає, що росіяни не полишили всіх цих гібридних ідей зайти на Готланд, тому що він, ну, там немає великих укріплень. Там він дуже важливий, але там ще не розгорнуті війська у такій кількості, щоб його захищати. І взагалі, ну, зараз, можливо, вважається, що зброю там тримати, зброю дальньої дії, аеродроми, це так, але захищати його як, ну, військами, корпусами, бригадами. І от росіяни цим займаються. Тому я не виключаю, що дійсно зараз росіяни намагаються розтягнути глобальний фронт. Вони відчувають, що не вдається їм в Україні. Вони починають натякати, що вони можуть зробити, повторити або зробити, і в них є інструменти інфраструктурної такої боротьби. Все це відбувається, до речі, на фоні відчутних спроб Росії займатися саботажем інфраструктури в Європі. Це в Європі відчувають, але поки так, що не так. Не це така, знаєте, окрема тема, і ми її точно обговоримо впродовж найближчого часу, тому просто це там складова частина, скажімо. Дякую вам за те, що знайшли час, за коментар. Олексій Їжак, нагадаю, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Анна Ільницька з новинами за коротку мить, потім ми продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.